Доброго дня, друзі! Мене звати Максим Стравінський, і я представник громадської організації екопарку Сокорки. Багато з киян і гостей міста, і мешканців міста знають про ситуацію з екопарком Сокорки, який розташований на південних Сокорках, і знають, що навколо цього багато років точиться суперечки між забудовником і громадою, яка має намір створити на цих територіях ландшафтний заказник і рекреаційну територію для південного лівобережжя. Сьогодні в КМДА відбулася зустріч інвесторів банку Аркада, які є інвесторами інших проєктів житлових комплексів банку Аркада, а саме Евріка на правому березі і Патріотика першої черги. Ці забудови зараз призупинені. Банк Аркада каже своїм інвесторам, що проблематика недобудови їх проінвестованих будинків – це проблема нереалізації проєкту екопарку Сокорки. Сьогодні в КМДА на зустрічі з мером Києва Віталієм Кличко, на якій були присутні головний архітектор міста Києва пан Свістунов, заступник мера пан Непоп, був замміністра пан Геращенко, замміністра внутрішніх справ Антон Юрійович Геращенко. Були представники банку Аркада, безумовно, були представники громадської організації екопарку Сокорки і інвестори. І сьогодні на зустрічі декілька раз лунала позиція, була висловлена позиція Київської міської ради, безпосередньо мера Києва, про те, що ніяким чином ні київська влада, ні депутати не чинять перепон реалізації проєкту Еврика та проєкту Патріотика першої черги. І лише по Патріотиці на озерах є питання і по законності отримання дозвільних документів на цю територію, на цю землю, по документам, які передували затвердження детального плану території, а саме громадським слуханням, по яким ведеться зараз кримінальна справа за підлогом документів, і, відповідно, неправомірне отримання дозволів на будівництво, як безпосередньо підстанції, так і безпосередньо житлових будинків першої черги. Сьогодні і Київрада, і представники Міністерства внутрішніх справ заявили, що є питання до банка по реалізації тих коштів, які були залучені від інвесторів. Точніше, якщо бути повністю коректним в термінах, то це не інвестори, а вкладники, довірителі банку Аркада, які довірили свої кошти, в тому числі на реалізацію будівельних проєктів. Є питання, куди кошти, які були залучені до так званого фонду фінансування будівництва ФФБ, були перенаправлені, коли законом забороняється перенаправлення коштів з фонду фінансування будівництва на будь-які інші цілі. І саме по цьому питанню сьогодні і представники Міністерства внутрішніх справ, і представники Київради, і чиновники Київради задавали представникам банка ці питання. І радили інвесторам звернутися до банку саме з цими питаннями. Зі свого боку, з боку громадської організації екопарку Сокорки, ми послідовно на протязі 3 років відстоюємо єдину позицію. Петиція 713, яка була зареєстрована у 2015 році на сайті КМДА в рамках електронної демократії, і в 2016 році набрала необхідну кількість голосів, а саме 11,5 тисяч при необхідних 10 тисячах, і отримала статус до реалізації, це і є основною ціллю і основним завданням громадської організації «Екопарку Сокорки» створення екопарку Сокорки в рамках концепції петиції 713. Зі свого боку, громадська організація і активна громада домоглися того, що вже 2/3 території, про які йде мова, проголосовані як природно-заповідний фонд. Природно-заповідний фонд ПЗФ «Осокорківські луки» і ПЗФ «Озеротяги». І єдиною перепоною для того, щоб і остання третина цих територій отримала статус ПЗФ і можна було приступити до створення вже комплексного екопарку «Сокорки», є позиція забудовника, який намагається всіх переконати, що саме не реалізація
проєкту «Патріотика на Азерах» є єдиною і основною перешкодою, яка не дає можливість банку і забудовникам реалізувати свої зобов'язання по інших проєктах. Сьогодні на круглому столі, який відбувався у КМДА, нині вже президент банку «Аркада», пан Константин Полиода, в своїй промові заявив, що пан Стравінський, тобто я, Максим Стравінський, на чолі бандитів, групи бандитів, атакував банк «Аркада» з єдиною ціллю перешкодити будівництву і перешкодити виконанню зобов'язань перед своїми довірителями з боку банку «Аркада». Ну, мені певним чином навіть, ну скажімо, як це, лісна оцінка пана Поливоди з боку того, що він заявляє, що банк «Аркада» 20 років сумлінно і повністю виконував свої зобов'язання, а тут прийшов один Стравінський з невеличкою групою бандитів і розвалив такий надійний банк. Мені здається, що в даному разі пан Поливода намагається через перекладання відповідальності на мене, на інших активістів громадської організації «Екопарка Сокарки» відвести від себе питання, яким чином він розпоряджався коштами довірителів і де ці кошти зараз знаходяться. Ми зі свого боку, як громадська організація «Екопарка Сокарки» і я безпосередньо, Максим Стравінський, буду відстоювати свою гідність і свою честь у судах. І пан Поливода буде в суді відповідати за свої звинувачення мене як бандита і моїх друзів і активістів екопарку Сокарки, які теж працюють над реалізацією цього парку, в бандитизмі. Треба відповідати за свої слова. І ще один такий момент. Пан Поливода свою промову розпочав з того, що звернувся до одного з інвесторів, присутніх на круглому столі, і попросив його не казати про певний компроміс між владою, банком і екоактивістами, а звертатися тільки до закону. Я в цьому питанні, саме в цьому питанні, повністю підтримую пана Поливоду. Саме по закону ці території зонами охоронного ландшафту. Саме по закону ці території є зеленими зонами загального користування згідно нині діючого генерального плану 2020. І саме по закону, а не через тітушок і тиск через інші інструменти, які доступні великому банку, саме через суди і по закону громадська організація «Екопарка Сокарки» відстоює інтереси громади на право на комфортне і безпечне і екологічно чисте буття в нашому місті. Зі свого боку, хотів би порадити інвесторам не тільки сприймати нас як опонентів, а сприймати нас як тих людей, які певним чином унеможливили подальше зростання цієї піраміди, бо інакше були б ще більше тисяч людей, які б вклали кошти в патріотику на Озерах, і таким чином ще більше постраждалих сімей. Ми зі свого боку з 2017 року постійно інформували потенційних інвесторів через доступні нам інформаційні канали, через Фейсбук, через брифінги, проводили прес-конференції. Безпосередньо я зі своїми друзями провів чи не 2 місяці кожний тиждень, виїжджаючи під банк «Аркада», під центральний офіс на Ольгінській 3, де ми проводили роз'яснювальну роботу і роздавали матеріали, які могли дати можливість потенційним інвесторам зрозуміти, наскільки токсичною і наскільки складною є ситуація з цими територіями. Ми зі свого боку зустрічалися із забудовником у 2017 році, рекомендуючи зі свого боку йому звернутися до КМДА з проханням виділення альтернативних територій для реалізації цього проєкту. Бо ми відкритим текстом, ми завжди виступаємо публічно, виступаємо відкрито, інформували представників і забудовника, і банка, що в нас є документи, є підтверджуючі факти, які дозволяють стверджувати, що ця територія є зоною охоронного ландшафту, і ми будемо відстоювати цю позицію в судах. Свого часу банк «Аркада» і забудовники не звернули на це увагу. Вони вирішили, що їх потужностей і зв'язків буде достатньо для того, щоб пролобіювати свою позицію, і повністю проігнорували нашу позицію.
Зараз ми зайшли вже в певний конфлікт і, безумовно, будемо відстоювати свою позицію до кінця. І ще хотів би звернути увагу інвесторів, такий маленький нюанс, що той пісок, намитий пісок, на якому намагається банк Аркада, точніше кажучи, контакт Будсервіс з підрядником своїм компанії Будеволюція збудувати будинки Патріотики на Озерах, цей пісок не є власністю банку Аркада. Цей пісок зараз оспорюється іншими власниками цього піску, на який в них є документи. Якщо ви поцікавитесь, зайдете в судові реєстри, ви знайдете згадки про ці майнові спори, ви знайдете згадку про іншого власника цього піску. І зрозумієте, що не тільки і не стільки екопарк є перепонами для реалізації вашого проєкту. Перепоною є ті тіньові і махінаційні схеми, які задіював забудовник для того, щоб отримати цю територію в оренду, для того, щоб якимось чином отримати той пісок, на якому вони мали наміри будувати, щоб провести громадські слухання, де був проведений підлог, де люди, які приймали участь у цих громадських слуханнях, підтвердили, що обговорювались на цих громадських слуханнях одні питання, а потім були підкладені документи про затвердження детального плану території Високорті Південь. Вся ця інформація є і на сайті громадської організації екопарку Сокорки, вона викладена на наших фейсбук-сторінках і фейсбук-групі. Ви можете з цим ознайомитись. Там є відкрита інформація про контакти громадської організації екопарку Сокорки. Ви можете нам зателефонувати, написати нам на електронну пошту, якщо вам потрібні якісь додаткові документи або інформація, і ми вам їх надамо. Зі свого боку, ще раз хочу звернутися до пана Константина Поливоди. Пане Константине, я буду вам вдячний, якщо ви ті негаразди, які сталися з вашим банком, ті негаразди, які сталися з вашими відносинами з містом, і ті фінансові зобов'язання, які ви мали перед своїми вкладниками, не будете намагатися перекладати на людей, які відстоюють своє право на комфортне і безпечне проживання в місті Києві. І звертаюсь до інвесторів. Хочу, щоб ви розуміли, що ви теж киян. І те, що робить і громадська організація екопарку Сокорки, і інші громадські організації, які вже долучені до реалізації проєкту екопарку Сокорки, і депутати Київради, і багато депутатів Верховної Ради, і профільні міністри Міністерства екології, Міністерства культури, Міністерства молоді та спорту, Міністерства здравоохорони говорять про те, що Київ потребує зелених рекреаційних зон. І саме реалізація проєкту екопарку Сокорки – це є проєкт, який повністю відповідає, а певним чином і пролонгує у майбутнє можливість відповідати на нові запити громади саме з цих питань. Тому я запрошую всіх киян долучатися до реалізації проєкту екопарку Сокорки. Я бажаю інвесторам житлових комплексів Евріка і Патріотика першої черги знайти вирішення їх житлових проблем і знайти інструменти впливу не тільки на владу, але і на банк Аркада, який безпосередньо є утримувачем тих коштів, які люди акумулювали на своє житло. Звертаюсь до влади, безпосередньо до мера міста Віталія Володимировича Кличка. Звертаюсь до представників депутатського корпусу і адміністративного корпусу КМДА. Всіляко підтримувати і не дати можливість замилити і заговорити проєкт реалізації екопарку Сокорки. Ми впевнені, що громада докладе усіх зусиль для того, щоб цей проєкт відбувся. І впевнені, що реалізація такого проєкту буде вигідною не тільки для містян, не тільки для Києва, а і для очільників міста, як наглядний результативний приклад того, що ми відповідаємо на сучасні виклики розвитку міст, розвитку урбаністики, і що це є кроком у наше майбутнє. Дякую вам і вдачі нам!